Радикальна партія України. Я був один із 5 народних депутатів України, який не голосував за призначення Валерії Гонтаревої на посаду голови Національного банку України. Тому що ця людина вийшла на цю трибуну, і коли її запитали, чи мала вона справа із банківською системою, чи розуміється вона щось на цьому, вона сказала, що вона ніколи в житті цим не займалась, але вона обов'язково навчиться. І от уже третій рік ставлениця президента Порошенка Валерія Гонтарева учиться, як знищувати банківську систему. Був такий відомий фільм «Джентльмени удачі», то там один із героїв казав: «Тренуйтесь на кошках». Так от Гонтарева тренується на українцях, знищуючи банківську систему, коли мільйони українців втратили свої заощадження, коли десятки тисяч підприємств втратили свої обігові кошти і заставне майно. Оце результати навчання пані Гонтаревої, які занадто дорого коштують для нашої країни і для кожного українця. Тому що коли Національний банк України, не міняючи свої основи грошово-кредитної політики, не знижуючи процентні ставки по кредитах, я питаю, яким чином можна досягнути економічного зростання в країні? Як можуть наші фермери, металурги, шахтарі, будівельники, представники малого, середнього чи великого бізнесу, як вони можуть розвиватися, коли у них немає дешевих і довгих кредитів? Як вони можуть бути конкурентоздатними і конкурентні в порівнянні із своїми закордонними конкурентами? Ніяк. Тому що політика Національного банку, якою керує, до речі, Міжнародний валютний фонд, вона спрямована на одне – на вилучення обігових коштів із української економіки, на монополізацію банківського ринку. Те, що ми сьогодні спостерігаємо в умовах російської агресії, половина банків, представлені в Україні, це банки з російським капіталом. А потім ми дивуємося, звідки росіяни беруть гроші, щоб посилати на Донбас так звані гум-конвої із градами і снарядами, в результаті чого гинуть мирні наші жителі окупованої частини і наші мужні військовослужбовці. Тому що недолуга політика Нацбанку фінансує окупанта, коли дає можливість зсередини з України виводити кошти і фінансувати російську армію. Тому ми неодноразово зверталися з вимогою до президента Порошенка, адже відповідно до Конституції України це виключно повноваження президента, внести подання до Верховної Ради про звільнення Гонтаревої з посади голови Національного банку України. На жаль, президент Порошенко цього не робить. Чому він не робить? У мене є відповідь на це питання. Пані Гонтарева прийшла із бізнесу президента Порошенка. І сьогодні фактично вони далі продовжують робити спільні справи. Але Національний банк України – це не приватний бізнес, навіть якщо це бізнес такої шановної людини, як президент Порошенко. Завдання Національного банку України – це монетарними засобами, діями всіма своїми сприяти економічному зростанню в країні, а не знищенню банківської економіки і як наслідок обкрадання українських громадян. Саме тому фракція Радикальної партії ініціювала, і я дякую всім колегам-депутатам, майже 180 народних депутатів України підписалися під проєктом внесення змін до Конституції України в частині розширення повноважень Національного банку України. Сьогодні 99-та стаття Конституції передбачає, що єдина функція Національного банку України – це забезпечення стабільності грошової одиниці в Україні. Ми пропонуємо розширити вимоги і повноваження Національного банку і передбачити функцію Національного банку не лише дотримання стабільності гривні, а помірні процентні ставки по кредитах, сприяння працевлаштуванню українців. Тому що з такими процентними ставками по кредитах, з такою грошово-кредитною політикою, з такою економічною політикою, а точніше її відсутністю, які ми спостерігаємо сьогодні в Україні, Україна назавжди приречена бути банановою республікою. Мільйони українців сьогодні шукають, як виїхати з України і там, де за кордоном, знайти роботу, заробіток і можливість годувати свою сім'ю. Радикальна партія пропонує радикальну зміну цієї політики, щоб люди не тікали за кордон, щоб вони тут, в Україні, мали можливість працювати, заробляти, щоб українцям створювали робочі місця і щоб наші люди мали можливість годувати свої сім'ї. Чи можемо ми реалізувати це завдання без радикальної зміни грошово-кредитної політики? Ні, не можемо. Тому що який би не був уряд,
який би не був прем'єр, який би не був міністр фінансів, але без Національного банку, без спільної роботи між ними неможливо досягнути економічного успіху, економічного зростання. Сьогодні Національний банк України підтримує стабільність курсу гривні за рахунок вимивання золотовалютних резервів, які в свою чергу формуються за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. А має бути все навпаки. Гарантія, запорука стабільності гривні – це збільшення експортного потенціалу нашої країни. Як наслідок, підтримка національного виробника, щоб ми більше продавали продукції за кордон, щоб більше валюти поверталося в Україну, щоб більше українців мали роботу і достойну зарплату. Лише тоді ми матимемо гарантовану стабільну гривню. А не чекаємо сьогодні рішення Вашингтонського обкому партії, як раніше чекали рішення Московського обкому партії. Доля країни має залежати лише від України. Могутньої, багатої, економічно розвинутої і незалежної. Одарченко Юрій Віталійович, будь ласка.